Вітаю всіх поціновувачів футболу, з вами КСЛ, це Варшава. І у нас сьогодні на огляді фінал, де нас очікують 7 ігор. 4 з них у Сільверлізі та 3 у Бронз. Почнемо ми огляд за Сільверліги, і там зустрічається команда Бріг проти Фенікса. Наступна гра Барига проти Кут 2.0, Донжон проти Сіріус, Смартгарден проти Спарти. У Бронз-лізі перша гра буде Нової Пошти проти Кут Легенс, далі Вестбойс АФК проти Рух Варшави і на завершення Гоот проти Вінкарс. Запеклий фінал бронзового кубку, де схрестили зброю Нова Пошта та Кут Легенс. Цей фінал став ідеальною можливістю для повноцінного реваншу. На самому старті чемпіонату 12 квітня Кут Легенс просто каменя на камені не залишили від оборони поштарів, розгромивши їх з рахунком 14-4. Загалом Кут Легенс провели вельми яскравий сезон, запам'ятавшись неймовірним розгромом Аматора з рахунком 23. Нова Пошта, своєю чергою, теж вміли забивати багато, про що свідчить їхня перемога 12-2 над Вінкарс. Проте головне питання було в іншому. Чи зможе Нова Пошта зробити правильні висновки з квітневого погрому? Як показала гра, поштарі підготувалися бездоганно. Перший тайм перетворився на бенефіс одного актора. Шмігель Тарас упіймав неймовірний кураж і оформив чистий хет-трик, забивши на 6-й, 11-й та 20-й хвилинах. У другому таймі Лазарчук Андрій на 39-й хвилині зробив рахунок зовсім непристойним – 4-0. Під завісу зустрічі на 52-й хвилині Помельничий Євген остаточно зняв усі питання про переможця, забивши 5-й м'яч у сітку воріт суперника. Легендам вдалося трохи підсолити гіркоту поразки лише 2 голами наприкінці гри, які зафіксували фінальний рахунок 5-2. Переконливий реванш Нової Пошти. Вони демонструють характер, роботу над помилками та абсолютно заслужено забирають бронзкап до своєї колекції. А тепер переходимо до неймовірного за напругою поєдинку за 3-те місце бронзового кубку. На полі зійшлися давні знайомі, які вже встигли вивчити сильні сторони один одного протягом весняного сезону. Вестбойс АФК та Рух Варшава. Перша очна зустріч цих команд відбулася ще 19 квітня, і тоді на звичайно впертій боротьбі мінімальну перемогу з рахунком 4-3 святкували Вестбойс АФК. Обидва колективи протягом усього чемпіонату демонстрували просто шалену результативність у нападі. Вестбойс АФК запам'яталися впевненими розгромами Бліско 10-2, Вінкарс 10-0. Рух Варшава також не відставав, видавши надрезультативний матч проти Гоот 14-10 та впевнено здолавши Нову Пошту із рахунком 7-2. Тож уболівальники мали повне право очікувати на справжню польову перестрілку. І команди повністю виправдали ці сподівання. Вже на 6-й хвилині Влад Зібій з передачі Павла Бойка вивів Рух Варшаву вперед. Вестбойс АФК відповіли точним ударом Михайла Мельничука на 19-й хвилині, зрівнявши рахунок. Одразу після цього пристрасті на полі спалахнули з новою силою. І на 23-й хвилині Іван Наумчук заробив жовту картку. Справжній трилер розпочався у другому таймі. На 26-й хвилині Денис Дичаківський знову вивів Варшавську
житомирську команду вперед. Але буквально за хвилину Ілля Буденчук за допомогою Тараса Бойчука повернув паритет 2-2. Після цього ініціативу перехопили Вестбойс АФК. Іван Наумчук та Буденчук довели перевагу своєї команди до комфортних 4-2. Проте Рух Варшава продемонстрував залізний характер. Роман Бриль скоротив відставання. А на 48-й хвилині Денис Дершаківський оформив дубль і зробив рахунок рівним 4-4. Коли здавалося, що серії пенальті вже не уникнути, на останній 50-й хвилині матчу Андрій Рензяк після розкішного пасу Тараса Бойчука забив переможний гол. Фінальний свисток зафіксував драматичну перемогу Вестбойс АФК із рахунком 5-4. Вони вдруге за сезон переграють Рух Варшаву в один м'яч і завойовують бронзові нагороди. Фантастична гра і гідна фіналу. А тепер переходимо до головного протистояння у бронзовій лізі за Кубок Престижу. Фінал, у якому зійшлися давні знайомі – ГОАТ та Вінкарс. Протягом весняного сезону колективи вже встигли двічі помірятись силами у регулярному чемпіонаті. І що цікаво, обмінялися перемогами. Спочатку, наприкінці квітня, сильнішими були Вінкарс з рахунком 5-1. А ось буквально за тиждень до фіналу, 31 травня, ГОАТ взяли реванш, перегравши суперника з рахунком 7-3. Обидві команди мали непростий шлях і пережили болючі удари по ходу сезону. ГОАТ зазнав важких поразок від Рух Варшави 10-14 та Вестбойс АФК 4-11, а Вінкарс потрапив під нищівний розгром 0-10 від тих самих Вестбойс АФК. Проте до фіналу престижу команди підійшли у повній бойовій готовності. Цей вирішальний поєдинок перетворився на справжній трилер. ГОАТ завдяки швидкому голову Желіби повів у рахунку вже на 3-й хвилині, але Вінкарс миттєво перехопив ініціативу. Булах Михайло оформив дубль, а Лещук Андрій довів перевагу гостей до рахунку 3-1. До перерви ГОАТ з зусиллями Дорохіна один м'яч відіграли 2-3, а в другому таймі команди влаштували справжні гойдалки, тримаючи інтригу до останніх хвилин. Навіть попри те, що на 48-й хвилині автор одного з голів Вінкарс Лещук Андрій отримав пряму червону картку, його команда продемонструвала неймовірний характер та вирвала підсумкову перемогу із шаленим рахунком 9-5. Вінкарс бере найважливіший реванш сезону, демонструє залізну волю і стає тріумфатором бронз-ліги Престиж. Наші вітання чемпіонам!
І на завершення подивимось на індивідуальні здобутки кращих бомбардирів ліги, кращих асистентів. Дякуємо за те, що ви з нами. Підписуйтесь на канал і до наступного сезону.